завтра в 9:00. Відходимо від традиції. Треба власне розібратися, де ми візьмемо ті 42 мільйони, які ми хочемо позакривати дірки. Перш за все, ми візьмемо 12 мільйонів. Це є захищені статті. Оце нам основне зараз вирішити питання. І я думаю, в завтрашньому проєкті рішення, тобто він трошки буде відозмінений, і ми просто зробимо перекидку з кінця року на зараз. І проведемо спробу. Їх треба на вже, так? Їх треба на вчора. Так, а де ми їх візьмемо? Вони у нас є, ті 12 мільйонів? Ці гроші є. Гроші є. Єдине, тут два виходи. Перший вихід. Або міністр фінансів продовжує бюджетний рік. Це перший варіант. Другий варіант. Якщо міністр фінансів не продовжує бюджетний рік, ми ці прогалини закриваємо своїм коштом. Поки що, тобто в межах цього бюджету, який нам Київ спустив, ми закриваємо з кінця року. Потім неперерозподіленими коштами, які ми будемо перерозподіляти після звіту виконання бюджету за 2010 рік, і ми після того звіту ми маємо право тоді перерозподіляти кошти, і ми ними тоді вже то закриваємо. Тобто кошти є. Тобто і держава, навіть що вона боргує, вона потім десь навесить. Само собі. І я думаю, що до Різдва ми постараємося навіть, щоб зарплати пішли. Тому на 9-ту робиться сесія, завтра на 10-ту міська сесія, тому що найбільше боргів є по міському бюджету. Тобто я вам зараз скажу, по захищених статтям.